Гуцулка, гуцулка, гуцулка. А це все гуцули. Я Василина. З 30-го року. Я в Луновиці родилася, це рідна моя хата, тут мій батько, все ми тут жили. Це наше рідне покоління тут. А ми всі крискалюківці. Родом, а де тато його на тій стороні жив. А тут хату ми поклали вже кінці ожину. У нас знайомство таке було колись. Наприклад, тато хоче цю дівчину. І сину, йдемо по цю дівчину. Ця дівчина, може, і не знає цього кавалера, бо мама і не знала добре його. Але приходять перший раз, присилають чоловіка і говорять, так і так, так і так, батькам тої дівки. Ми приходимо, як хочеш, ми приходимо на свадьбу і жениться. Ну, батьки де відкажуть, коли тут маєток добрий є. Най буде, йде Юра. Ну і тоді тато приходить. Мама не хотіла за тата йти. Ну, але там не було то, що так, як нині. Ага, що там всі познайомили, а там всі договорили вони. Там треба було, батьки договорилися. І як договорилися батьки, ви знаєте, краще люди жили, молоді краще жили. Коли я йшла з тюрми, мене щось цінили. Та й каже мені начальник конвою: Василино, підеш додому, щоб ти, не дай Боже, ні з ким нічого не говорила, бо за тобою отак будуть ходити. Він мене спитав тамка, я прийшла додому, хоч був не русський він, не українець, але, видите, були люди. Так. І так мені сказав, я прийшла, ні з ким я не говорила нічого, я собі, навіть я своїм дітям не розказувала ні про що. Аж як воскресла Україна, тоді я їм розказала. Упав сніг, а треба, щоб не було, аби не було слідів. Далеко в ліс, як зайдеш, добре. А якщо слід зробить, за тобою можуть прийти москалі. Убивати. А що ви думаєте, то їм дуже, ну як їм, було дуже ця кішка робота, ці партизани. Вони колгосп не давали в'їжджати, вони не давали комсомолів в'їжджати, партійних. Він закарпатський провідник. Він навіть десь туди в Румунії був. Але, видите, знімок не маю, то знімки добре було мати. Але то десь взяли, закопали, та й не годно знайти. Як він, Жрубер цей, прийшов в свою компанію, розумієте, там ми їсти давали. То вони приходили десь 2 роки до нас. Аж потім мене розоблачив один, голова сільради. І я попадаю під НГБ. Мене лапають у руки і беруть мене на допит. І це в сільраді було в нас. Ну і мене допитує, що розказує мені геть так, якби знав, ви розумієте. А я та й лишив мене в тій кімнаті, а сам пішов одному, цьому голові. А потім він туди пішов, а я через вікно мене не мав. Все, я втекла. Я втекла, прийшла сюди верхами до Тутово. Та й туди посилаю там тьотеньку, кажу, дід, кажіть татові, що я і так з рук втекла. Кажіть хлопцям, якось навіть тато бігає, аби, не дай Боже, не прийшли до нас, бо я знаю, що вони приходять до нас їсти, бо так ніхто не приймав, як мій тато їх. А дай прийдуть, ще виб'ють тут. Та й так я за то. Та й відтак вони взяли, сказали, що ми так сильно допомагали, бо ніхто так не допомагав, як тато допомагав. І кажуть, ми Василину забираємо з собою, бо тому що їх хіба в тюрму мені йти, мені вже інакше не було йти. Ніхто не розписував. Ми у попа були. Священик нас звінчав і все. Там не хотілося й жити, але молодь. Ти що зробиш? Це так ще з'явила мені в 2 роки дівчина потрошки. Це так та дитина собі кішкала, бо мене забрали в тюрму, а цю дівчину забрали в мене москалі, бо я прийшла до його тітки в хату. А тітка вечір ми прийшли на стриг, на сарай в сіно. А дитину лишили в хаті, що знаєш на піту сіно дитину маленьку. А москалина такого чуда приходить. Баба перепудилася, що ми там, і дитина в хаті, і каже, хтось мені підкинув дитину. А ці цю дитину в руки та й у космач у центр. Забирають дитину. Я що не роблю, плачу, нічого, забрали ти все. Нічого не зробиш. Там ходили, шукали, та там тако люди йшло на цю дитину забирати собі. І забрав якийсь дядько, віддали йому цю дитину. І вона там була, і так пішов, договорився з ним, що аби знав, що якщо ми доживемо, то вона як мама і я тато, але хто його знає, як в нас буде, то би віддав родині моїй.
А відтак дідо не хотів, ледве я взяла дитину, ледве взяла. Я родила в лікарні, але це в глухому селі. Розумієте, документи в мене були зроблені, і вроді я Марійка була, не Василина. І вже забула, як це писала я. Документи зроблені, я там родила, тому я вже пішла з дитиною. Ходила, вже все з дитиною, я ходила місяць, що все приходила до хати, до кої погодувати дитину, а сама і тікаю в ліс, так що дитину не візьму з собою в ліс. Ну, а потім, чуєте, прийшлося до того, що забрали мене цю дитину. Отаку. Знаю, в 52-му році в нас вродила, маю червень в нас вродила, а в грудні мене забрали вже в тюрму. Вже я її так не виділа. А тоді, коли на межі смерті, то прийшла облава у то село. То теж не тут, у Космачі. Облава, кажуть, генеральна облава. А то як приходять рубаха ціла, то в пень не йдуть. Так один в одного. І нам повідомили, і все. Ми тут на середині живемо, а сюди сходити можна, бо тут дуже тяжко зійти було з нами. Вже все, нам убивати треба. Зайшли з гори, і нас тут знайшли. Це тоді пістолет по мені. Хто перший випадок? Пістолет коло шиї. Так собі лежу, так зажмурена і думаю, боже, така молода, ну чого. А ви це будуть мене метати, сунь голову, там буде то кіло летіти, такої боже. Там будуть тягнути, лапають за ноги та й тягнуть поволоком. Та й так мечтаю, знаєте, з того все. От молоде. А вони всюди обходили і попри нас це в долинку зійшли. І так на дорозі такий десь кавалок, як до тої хати. Дорога центральна. І там на машини посідали і чуємо, кажуть, ні, то Бандеру, ні, то Бандеру. А ми тут відведемо так по долинку їхали, вони нас не видять. Бо то води в Лелічу, в таких корчах. О. Ну, та й туди вони пішли. То як прийшли нам і так дивитися, то ми в чорні були обоє. Ну, і ще таки ні, я вже була чисто чорна. Перша смерть моя була. 18 років. У жінки був бункер. А сестра його, там я родила в тої жінки, а сестра його каже, ти знаєш, теж є такі сестри. Одна добра, а одна лиха сестра. Та й каже, ти знаєш, що, Курилку, ти не йди ніде, ти будеш у цій Яничці і зимувати. У неї бункер був пече зроблений раніше, але ніхто його не розоблачив, розумієте, так партизанів більше не було, і так той бункер був. Ну, і каже, ти будеш у Яничці цей зимувати. Ну, я і ще один, і він. Троє нас мало там бути. Але я туди не лізла, всередину, бо то був малий бункер. А то я з документами тими була наверху, і я собі жила наверху, а вони собі обидва в бункері. Якщо від чогось, десь щось приходить, вони туди тікають в той ям, в той бункер. Ви розумієте, сестра рідна це все доказала. Сестра рідна присилає цих москалів сюди. Ці москалі все знають, хто я, все знають. Кажуть мені, іди картошки викопаю зварити. Я пішла копати картошку, то вже осінь. А кажу, я хотіла у другій хаті класти. Ні, я кажу, здесь коли, там, де вони в тім бункері. А та я думаю, нічого, байка, там нічого їм не пошкодить. Якраз я поклала на колобатру, наклала, аби вже та картошка варилася. Викликає мене найстарший бабушки. Кажу, у цієї бабушки бункер є чи ні? Я кажу, я не бачила. Я в неї на квартирі, я не бачила. Єсть, каже. А баба вломила ногу якраз тоді. І сидить на тій гірі якраз, де вони злізають з гори в долину. Ну, і тоді вона каже їй, ну, давайте, ребята, провірте. Тоді хлопці шарнулися ті воєнні до баби кигнути. Баба гвалтує своїми голосами, не беріть на мене нога вломлена. А я тоді вже мечтаю, вже мені нічого не в голові. Треба думати, що тут робити. Тут вже в руках я. Розумієте, я вийшла ще на двір, а то хата. І попри хату сама кукурудза була посаджена. Я пішла, ще води набрала, ще не пилуюся. Набрала води і тоді зразу чую гвалт страшний в хаті. Я тоді зразу в кукурудзи. І кукурудзами я вже пішла. А там у Яблунові кукурудзів багато насаджено. У нас тут нема, а там є. Ну, десь таке казала баба, то так, що десь 10-15 минут кинулися за мною, мене вже нема. А Курило відти вискочивши, той вбив відразу, бо то не міг витримати, там бункер.
А Курило ще вискочив запитати, де я, аби мене вбити. А баба каже, чую, що Василина пропала. Така, слава Богу, тоді сказав. Та вийшов так на двір, така старшина, давай поговоримо. Йому казав. А він тоді його серію поких по ногах. Розумієте? Але на другому той старшина на вуглі, а він якраз виходить з хати. А він, коли його потяг по ногах, він тоді пістолетом. І закінчилося. А я втекла. Ні один не давалися живими. Так. А хто би пішов на тортури страшні? Там Бандеру й мити, то там, матко Боже, там на гаки клали, там що з ними робили? Там паси рвали. Хлопцям заборонено було партизанам коло себе носити фотокарточки. Ну, молодь. Така дівчина гонорова, та й того. Та й десь коло нього була фотокарточка. Та йому дали наркоз, та й мали його живого. Але то вже був патріот. Ой, був страшний патріот, той Юрчик. Та й каже, Юрчику, а кого ти тут пізнаєш? А він каже, я ще раз вам сказав, що я прийшов геройсько вмирати, а не свідчити комусь в очі. Ну, і вони його вбили. Ще цих судили понад 25 років каторги, цих, які ще казали за люди. А він не хотів нічого сказати. Вони тоді йому, знаєте, копняка сюди і взяли. А вона тоді він накричить, Юрчику, кажи, що мене знаєш, бо тебе вб'ють. Та й так хлопці, бо то такі горнята були ці лімінові. А цими ліміновими горнетками можеш говорити в скіну. Там він говорить в горні, а ми тут обертаємо горні так по телефоні. І хлопці нам дзвонять по телефоні, по горнетах. Дівчата вже Юрчика вбили, Франківську вбили. Не хотів нічого сказати. А то як нічого не казав, все. І ми там залізли під то печеро, вібит, обоє склались. А вони так ходять понад нас, а ми в печері там живемо. І кажуть, ні, то десь пропали бандери, все. Ходили, шукали, нема нас. І так каже Курило Небожчик, ну, Василино, ти вставай. Та йди, каже, десь поміж люди, знаєш, що є. Чи вони пішли, чи що є. Ну, я встала, а я на ноги стати не годна. Я в воді замерзла, ноги повідбирала. Так що я йшла на ліктях, на руках і на колінах. Я дійшла до хазяйки там одної. Та й питаю її, кажу, каже, що я, Анна, любі, кажи, що є. Каже, та москальнота знайшла в Марійці Гераджової бункер, то купа їх є тут. Ну, але то вже перед вечором вже прогоркотіло. Ну, тоді теж під пістолетом. Теж тоді там під пістолетом. 3 рази я був. А 3-й раз тоді, коли дитину, коли забирали. Москалі, на Подіть. Той раз, теж під пістолетом. Виліз москаль на під, а ми поза... А де в чим причілку, знаєте, де конець, а де оце шовіці. А там ми залізли через сіно, там всі прокопали та й живемо там. О, а москалі вилізли, а тут сіно спереді фест було. Та й каже, нема на страху Бандеру. А ми за сіном. Це все теж під пістолетом. Тільки Божа сила, тільки Божа сила. Це тут нічого не спасало. А що могло спасати, як твій пістолет коло шиї? Не пора було вмирати. Видите, я тільки бігала, тікала, там було. Я розказую, але думаю, люди будуть думати, що я брешу. А я вам говорю чесно, я не люблю брехати і докладати, нічого не доклала в життю. Бо тут нема що докладати. Що я буду ніби себе? Я себе геройку не встановлюю ніколи. Ніколи, бо тому що я, що за геройка була? Ходила, бо так розоблачили мене, я в Україні служила, я носила штафети. Зв'язкова я була, розумієте? І через зв'язкову я попала в тюрму. Що я мала попасти в тюрму? На 25,5. А 5 поражень. 25 тюрми, а 5, щоб не виходити на своє місце. Так. 25 всіх судили. О, страх. Тоді в 52-му році судили капітально всіх. Робота. Треба норму зробити, вечір пайок хліба дістати. Так. Тільки так. Більше нічого не було. Рано підйом, вечір відбой. Все. Бувало таке, що приїдуть з Москви і нам роблять, що в Америці люди пасуть.
Ну, траву пасуть, що нема що жити. Це біднота. А ми кажемо, давайте їх сюди. Тут вони проживуть з вами. Ви знаєте що? Вже як тут можуть пасти, але не там. Таке. Така політика. А знаєте, де спалося? А де отак у ліс, бункер роблять, а вони мороз, сніг паде, все. А може я й того і не гонна ниніка. А вони беруть фою, замерзлу, кладемо в вогнище вечір, а то далеко в ліс. І там стелять цю фою мокру, і то від тої фої є вода така, знаєте, тепло. Палатками всі вкрили. А рано треба вставати під небо. А і мене тепер і плечі болять, і ноги болять, і все болять. Перемерзло повністю, перемерзне. Взагалі ті партизани мене тяжко бідували. Були такі випадки, що з тиждень і не їли, і не було що їсти. А підеш між люди питати, а люди вже москалютові приганяють, аби вже тебе годують тим, що не треба. Дуже погано було, дуже. Дай Бог, аби вже партизанки не було. Файно ті, що там у города залізли, файненька річ теж. Ну і партизанка теж добра. А потім, як прийшлося, хотіти агентури між партизанами. І приходять два просяці, щоб нас прийняти в партизанку. Ми хочемо щось там наговорили, Жубер мені не розказував, бо то воєнна тайна, то баба дечого мало я знала, бо то не можна було знати мені. Але прийняли їх. Але каже так Жубер, я вас приймаю, але ви вбили Бурканюка. Якщо ви його вб'єте, тоді я вас приймаю в партизанку. Ви думаєте, що не дали Бурканюка вбити? А що їм Бурканюк? Заснував колгосп. Давай, дали, вбили Бурканюка, а ці два пішли в партизанку. А відси з партизанки йшли та двох вбили. Так і так розоблачили, що то вони агенти. Та ще один живе, один умер. Зрадник живе. То все було таке, то великий режим був, то були страшні податки. Від гектара землі 400 рублями треба було руськими давати. Від корови 250 літрів молока. Свиню, яке зарізав, що вони взнали, треба було давати дві шкіри свині. Хоч на шкіра одна на свини, а треба ще одну було купувати. 250 яєць треба було. Дуже тяжко сіжило, дуже. Вони були два рази в нас. Вони були 40-го в нас, потім забралися, коли війна була, не було, то вже були німці і мадяри, і що хочете тут було. А потім, знову, як вони вже війну перейшли, то вони вже цілий час тут були. Райвел, і я нині мечтаю, я знаю, що вона буде. Вона буде, але вона така нещасна. Так файно було, так все добре було. А тепер 200 катів нам ще Бог дав. І катівці вбивають до крайності вже народ, вбивають. Але дух в мене не пропадає. Ні. Я би і нині прийшли мене стріляти, я такі свої знаю. Я молодим кажу, тримайтеся, діти, бо знаєте, що Україна, то є це наше. Кожен хоче свої хатки, кожен хоче свою правду. Ну, ще то тільки в Зарі читайте Тараса Шевченка. Кажу, діти, це розумієте. Ну, ще сюди у нас в горах, я вам скажу. Ще таке воспитання є дітей. Є. Це хочеться женити, дивіться, яка родина. У нас така була колись приповідка. Як добра родина, добра дитина. І та правда, законна правда. Бандерівка. Нічого я собі, мені добре. Я є вона. Я з цим не стежу. Ну, баба перед смерти хоч це надивить. Ой, вже недалеко дітки, біжів мені. Це така негонна. Так, відчувати. А там літо й ви так осінь знов свята роздвіні. Би нікого й не забракло у вашій родині.